На бока вже все, а моє, блядь. Це бойовий, бойовий. Це хуже, ніж бойовий, це страшніше. Ану, заберіть. Ага, забери, воно вкусне. Ти вже доказуєш, до кому стріляє. Не трапив. Вони нахуя? Дали, не матюгайся, я знімаю. Дали кусок риби. Оце, блядь, Петерка. Це наша бойова. Пісоони береш, в неї вже є. Петера, домі штани, блядь. От, блядь, оце їхня провідник. Одай рибу, рибу дай. Там все, не мішай, блядь. Рибу дай. Не кошмари. Блядь. Ну я тобі скажу, ми от остатки. Я листі викривати. Ховай його, ход.